По благословенню Високопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в рамках проєкту «Добро об'єднує» в нашому храмі відкритий пункт незламності, де ви зможете зарядити свої мобільні телефони, отримати гарячу їжу, набрати води, отримати духовну та психологічну підтримку. Також обладнана дитяча кімната, де у разі необхідності ви маєте можливість перебувати зі своїми малюками у теплі. Завдяки Одеській єпархії ми маємо можливість служити не тільки своїй церкві, а й народу України. Дякую за гаряче обіди від Одеської єпархії.